Судове засідання у справі обрання запобіжного заходу першому заступнику Ужгородського міського голови Іштвану Цапу перенесли. Причина – відсутність слідчого прокурора. Натомість сам фігурант справи, як і його захист, до суду з'явилися завчасно. Такий сценарій подій Іштван Цап пояснює нічим іншим, як відсутністю необхідних доказів для задоволення позову. А сама справа розпадається на очах, хоча не виключає нових звинувачень. З тими матеріалами, що ми мали змогу ознайомитися, що наразі є в матеріалах, ну, з тим далеко не підеш. Я гроші не брав. Обшуки провели, нічого не знайшли. Зараз треба ситуацію чимось прив'язати, якось і приліпити. Наступне судове засідання відбудеться завтра, 31 січня. У свою чергу Іштван Цап запевнив журналістів, переховуватись та виїжджати за кордон наміру немає. Та чекає представників обласної прокуратури на наступному судовому засіданні. Слід зазначити, що прокуратура також вимагає відсторонити чиновника із займаної посади на період слідства. Клопотання також розглядатиме суд завтра, 31 січня. Нагадаємо, минулого тижня оголосили про те, що Іштван Цап підозрюється у хабарництві за вирішення земельних питань. Прокуратурою області Закарпатської, слідством нашим спільно з працівниками відділу по боротьбі з корупцією Служби безпеки України в Закарпатській області в результаті кількомісячної роботи викрито групу осіб, серед яких входять також з числа яких ходять і посадовці Ужгородської міської ради. Як розвиватимуться події, повідомимо у наступних випусках новин.